Основна фішка моделі Інді – це її компактність. Тому диван Інді чудово підійде у смарт-квартиру, дитячу кімнату, кухню, словом, у будь-яке невелике приміщення з дефіцитом простору. До речі, диван Інді може бути кутовим. Модель оснащена механізмом трансформації для повсякденного сну, який поєднує в собі два найпопулярніші механізми – дельфін та єврокнижка. Даний механізм дозволяє відпочивати на дивані сидячи, лежачи або напівлежачи, завдяки положенню релакс, коли диван розкладений частково. Зверніть увагу, що під час сну в зоні спини не буде жодного стику. І в поєднанні з наповненням моделі пружини змійки, пружинного блоку та високоеластичного пінополіуретану сон буде якісним та максимально комфортним. Посадкова зона, подушки та боковини моделі ідеально гармонують між собою завдяки наявності оздоблювальних прострочок та утяжок. Це робить диван візуально привабливішим, об'ємнішим та додатково фіксує тканину. Модель Інді від Blessed – це ідеальне поєднання комфорту та функціональності.